Старші за 17, вищі за 1,70 м, з довгим доглянутим волоссям і зі знанням англійської мови. Красунь для участі в міс Хмельниччини обирали за стандартами міжнародних конкурсів краси. Це була моя давня мрія проводити конкурс такого рівня. Я вже проводила подібні заходи, починаючи з 2012-го, але також в мене проходив мій перший конкурс, він називався «Афродіта». І ось зараз вже дійшла до такого рівня, що мені комітет, міс Україна доручили такі великі почесні звання проводити конкурс міс Україна в місті Хмельницькому. До фіналу потрапили 10 найкращих. Одна з дівчат через форс-мажорні обставини взяти участь у конкурсі не змогла. Тож переможницю обирали з прекрасної дев'ятки. У її складі виступала і режисер телерадіокомпанії «Поділля Центр» Яна Юрковська. З дитинства я мріяла бути моделлю. І ось якраз підвернулося так, що я сиділа в контакті і знайшла сторінку кастинг на міс Хмельниччини. І вирішила піти. Вирішувала долю конкурсанток команда компетентних суддів. Девочки хорошие, все хорошие, и сложно выбрать, сделать правильный выбор, но я думаю, совместно мы справимся с этим. Основные параметры, понятно, что это, конечно же, рост, конечно же, это фигура, и, конечно же, это черты лица, на которые будем обращать внимание, потому что, скажем, победитель сегодняшнего дня будет представлять Хмельниччину на мисс Украина, вот, поэтому мы должны сегодня выбрать достойного победителя. Підтримувала фіналісток конкурсу повна зала глядачів. Серед найвдячнішої публіки – рідні дівчат. Прийшла підтримати свою племінницю, похресницю Юрковську Яночку. Приїхала у нас дуже велика така група підтримки. Ми її всі дуже любимо, за неї хвилюємося. І гадаємо, що вона не буде гірша за всіх остальних. Я принесла ці квіти для Аліни Щігриної, учасниці під номером 9. Вона мені дуже подобається, я за неї голосую, і вона дуже гарна дівчина. Скажіть, для кого ці квіти? Я думаю, що це для моєї переможниці Худеніцької Івани, для своєї любимої сестрички. Про свої захоплення та мрії претендентки на звання міс Хмельниччини розповіли в конкурсі «Візитка». Опісля – дефіле в купальниках, вечірніх сукнях, костюмах із національним колоритом і в хутряних виробах. Між виступами подільських красунь організатори робили перерву на виступи творчих колективів. Кульмінацією вечора стало оголошення результатів. У номінації «Міс глядацьких симпатій» перемогла учасниця під номером 8 – жагуча брюнетка Ірина Марс. Золоту корону міс Хмельниччини отримала конкурсантка під номером 4 – Івана Ходаніцька. Я не очікувала до останнього моменту, я надіялась, і от моя мрія збулася, я перемогла. Сповнена емоцій, я навіть не можу це все передати. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.